На зв'язку з моєю студією Святослава Карчук, музикант. Святослава, я дякую, що ви приєднуєтеся до інформаційного марафону. Не можна спокійно... Доброго вечора. Єдине, що я вас дуже погано чую. Я буду намагатися говорити так, щоб ви мене чули. Так чути? Так, зараз добре чути. Не можна спокійно говорити і розказувати, і говорити про кількість загиблих людей, цивільних людей у Бучі під Києвом. Мені здається, що всі ми зараз маємо голосно кричати світові, що у нас відбувається. Достукатися до сердець кожної людини, кожної цивілізованої людини. Відреагуйте на ці мої слова. Що ви думаєте про ці злочини? Як ви стукаєтесь до світу? Розкажіть, будь ласка. Доброго вечора, якщо можна назвати дійсно після побачених кадрів його добрим. Гірка правда в тому, що зараз насправді не тільки те, що ми бачимо в Бучі, Ірпені і Гостомелі після звільнення їх, але й те, що відбулося в інших містах після звільнення по всій Україні, те, що зараз та трагедія, яка відбувається в Маріуполі, те, що відбувалося, і ті руйнування і жертви, які були з Чернігова і інших містах, це справжній геноцид проти українського народу. І це нацизм 21-го століття. Іншими словами, я це вже давно не називаю. Я кожного дня звертаюся і в своєму твіттері англомовному, і в можливості інтерв'ю з західним каналом. Я всім говорю одне й те саме. Припиніть вважати Росію країною, яка... є цивілізованою країною, тому що мало того, що вони розв'язали війну, яка не має жодного виправдання, ще й методи, якими ведуть цю війну, потім ведуть в історії як абсолютні аталони звірств і злочинів, за які їм не буде прощення. І я абсолютно впевнений, що рано чи пізно все одно світ відреагує, і ці злочини будуть покарані, і ніхто просто так прощеним не залишиться. Але проблема в тому, що пройде час, а зараз нам дуже важливо, щоб ми якомога швидше зупинили ворога, і ті страшні речі припинилися, щоб припинилися вбивства і звірства проти наших людей. А для цього дуже просто. Нам потрібно кожен день показувати ці кадри, достукуватися до всього світу і говорити політикам зі всього світу, щоб вони нарешті припинили думати, як поводитись з Росією, а просто жорстко її зупиняли. І в нас є тільки два питання, які зараз потребує Україна від Заходу. Перше – це ППО і літаки. І це військова допомога. І друга, ще жорсткіші, набагато жорсткіші санкції. Я не уявляю собі, як після сьогоднішнього дня міністр економіки в Німеччині, який каже, що вони не можуть припинити купувати російський газ і нафту, тому що це призведе до економічної скрути. От подивіться, не покажіть їм ці кадри, які зараз я бачу перед собою, і як вони після цього зможуть ще говорити про економічну скруту. Україна платить страшну ціну, невимовну ціну за те, що захищає демократію всього світу. Ми не тільки свою землю захищаємо, а демократію всього світу. Власне, ті країни, які створили принципи, за якими живе Україна, сьогодні не просто мають, а мусять, не мають морального права стояти осторонь і допомогти Україні зробити все, щоб ця війна якомога швидше закінчилась. І абсолютно немає прощення тим злочинам, які ми бачили. Я боюся, розумієте, що те, що ми побачили сьогодні, вчора, після звільнення власне пригородних київських містечок, я боюся, що це тільки початок тих жахів, які ми побачимо. Я навіть не можу собі уявити, що відбувається сьогодні в оточеному Маріуполі. Уявіть собі, в Бучі, в Гостомелі і в Ірпені жило десятки тисяч людей, а в Маріуполі живуть сотні тисяч людей. Що буде там, мені навіть страшно уявити. Тому зараз треба звертатися до всього світу ще із проханням, якомога швидше допомогти деблокувати Маріуполь, який мужньо захищають сьогодні бійці Азову, бійці морпіхи і прикордонники, які стоять там в буквальному і в переносному сенсі на смерть. Але там сотні тисяч заблокованих людей, до сих пір живих і невідомо скільки мертвих. Чи ми будемо чекати? Я розумію, що це звертання не до глядачів п'ятого каналу, я впевнений, що вони підтримують мене. Але це звертання до політиків чи з Заходу. Скільки ми ще будемо чекати? Скільки конкретно? Я сьогодні написав у Твіттері це. Скільки конкретно вбитих українських жінок, дітей, старших людей? Скільки, яке число має бути, щоб вони нарешті почали надавати нам повноцінну військову допомогу і ввели жорсткі санкції? Яке це число? Хай назвуть його.
Святослава, знаєте, ваше пересування Україною, географія, там, де ви з'являєтесь, це просто вражає. Я кожний день бачу, що ви в інших містах, в різноманітних містах України. Сьогодні вранці це була Одеса. Одеса якраз в той момент, коли її обстрілювали вороги. Розкажіть. Я братню російську любов відчув на собі навіть не шкіру, а кістками, бо що я прокинувся півшостої ранку від страшного струсу в будинку, я жив, був свого товариша якраз достатньо недалеко від одного з вибухів. Так що, можу сказати, кістками відчув все це. Одеса готова до оборони? Який настрій одеситів? Що вони говорять? Наскільки вони оптимістичні, песимістичні? З ким ви спілкувалися? Розкажіть більше про це. Ви знаєте, я не бачу жодного куточка в Україні, я говорю відверто, і Одеса не виключення, де би я побачив людей, які готові здаватися. Я побував справді без перебільшення фактично скрізь, крім, можливо, деяких міст, в які я найближчим часом теж доїду, стараюсь не говорити наперед. От, але від Харкова і до Львова, від Чернігова і до Миколаєва, від Одеси і до Охтирки, від Сум і до мирних центрально-українських міст, від Києва і до Запоріжжя, всі, без виключення, з ким я говорив, всі готові стояти до кінця. І воїни, і військові, і добровольці, і волонтери, і люди, які працюють в госпіталях і лікарнях, і влада. Я спілкувався з мерами багатьох міст і головами, очільниками облдержадміністрацій, точніше зараз військових адміністрацій. І вони всі мають дуже високий бойовий дух. От. І буквально незалежно від політичних поглядів, чи це були люди, які раніше належали до так званих прозахідних партій, чи ті, до яких раніше називали представниками проросійських партій. Немає в нас вже більше проросійських партій. У нас всі політики або борються за Україну, або зрадники, які, в принципі, не мають права називатись політиками, яким дорога, самі знаєте, куди. Скажіть, будь ласка, чи є у вас контакт з кимось із Росії? Чи лишилися у вас там друзі? Що вони питають? Що ви з ними обговорюєте? Ви знаєте, російські журналісти достатньо багато виходять на нашу команду з проханням дати інтерв'ю, але я не дуже розумію відверто, що їм говорити. Тому що я вже звертався перші тижні багато. Я бачила ваше інтерв'ю, Дождю ви давали, здається. Так. Ви знаєте, до речі, що це було останнє інтерв'ю в історії Дождя. Через півгодини після мого інтерв'ю їх закрили. От. Так що навіть таке достатньо, скажімо так, опозиційний телеканал, якому я говорив правду, не зміг проіснувати більше, ніж півгодини після цього. Я не знаю, чи це я був винуватцем, але ви бачите, що вільні ЗМІ там не виживають. Там скляний купол, там зазомбовані люди, і безумовно є певна категорія людей, які співчувають Україні. Вони є, а ми це розуміємо. І навіть дехто з них не пише не просто пости в Фейсбуку, а робить активну справу, в основному за кордоном. Але питання мені до них, в мене таке, а що я їм ще не сказав, чого вони не знають? Тобто ці люди і так мене чують. А ті люди, ті 80%, які сьогодні розказують, що Росія приносить мир і братерську любов в Україну, таку, як ми зараз бачимо в Бучі і інших містах, якщо вони в це вірять, то як мені достукатись до них? Десь всередині в душі в мене є надія, що хоч якось вони можна, до них можна достукатися. Але поки що ми бачимо, що таких методів нема. Тому зараз єдиний дієвий метод – це успіхи наших Збройних сил, і успіхи нашої дипломатії по відношенню до західних партнерів, які мають надати нам реально допомогу в повітрі в боротьбі проти агресора, і ще більш підсилити санкції. Це найбільш дієва історія, я так вважаю. І це я говорю не тому, щоб, я би сказав так, погіршити комусь спеціально життя в Росії. Насправді не ми їх сюди звали, не ми їх кликали вбивати наших людей. Тому в нас зараз є тільки два виходи. Або їхніх солдатів буде вбито стільки, що вони просто самі скопляться за голову і зупинять це, або їхнє життя економічно стане нестерпним настільки, що вони прийдуть через шлунок, якщо не можуть прийти через серце, до розуміння, що їм треба зупинятися. Який концерт із останніх найбільше вам запам'ятався? Ваш концерт? Це не концерти, ви розумієте? Мені деколи кажуть журналісти, що це концерти. Я навіть не можу це назвати концертами. Кожного дня я виступаю для військових. Вчора я виступав в Миколаївській лікарні спонтанно в палаті, в двох палатах, де лежать поранені жінки і дівчата, в тому числі ті, які чудом вижили, але покалічені після вибуху в Миколаївській облдержадміністрації.
там ну багато дуже таких людей. Перед тим я в Баштанці, точніше, після того в Баштанці, це власне дуже близько до лінії фронту. Баштанка пережила страшні моменти. Я це показував теж в своєму ефірі в Твіттері. Перед тим в центрі для переселенців зі Снігирівки, які от виїхали зараз. Я на ходу теж співав пісні, там маленькі діти навколо мене бігали. Це тільки два дні. Сьогодні я виступав перед військовими в Одесі. Це тільки два дні, а вже стільки спогадів. Ну, а якщо так сказати про все, що було, ну, мабуть, знаєте, тяжко мені сказати. Це і пісня під пам'ятником Шевченко в Харкові, це і пісня під Дюком в Одесі, це і метро Харківське, де я виступав. Це і зруйнована Охтирка, куди я нарешті приїхав, ну, буквально декілька днів тому, приїжджаю туди, вже майже темно, тому що ми пізно добралися. Вивік собі Сум до Охтирки, до якої в мирний час можна було доїхати за годину, ми добирали 4. От. І ми приїхали, а вони поставили на площі імпровізовану таку, знаєте, як це сказати, ну не сцену, поставили як електронне піаніно, мікрофон, і мер так абсолютно впевнено сказав: Святослав, виступайте. Я навіть не чекав, зібралося декілька десятків містян, і це був такий, ну, знаєте, в цьому є якась велика сила. Навколо зруйновані будинки, половини нема світла, електрики, газу, тепла, а вони приходять з прапорами, з такими радісними посмішками, підспівують і дякують. Ну, це неймовірно. Хочеться їхати і їхати ще до таких людей. Чи думали ви коли-небудь, що українці будуть не боятися виходити до ворога з прапорами на мітинги, зупиняти танки руками голими? Так, думав. І це все схід, південь України. От. Ви знаєте, рано чи пізно прозріння приходить до всіх. Можливо, західні українці пережили жахи російські чи московські значно раніше, і їхні бабусі, дідусі пам'ятали 39-й, 45-й рік, все, що відбувалось після того. На сході України така пам'ять була менша, але достатньо було, мені здається, перших ракет з Росії впасти, як це генетична пам'ять і про Гуляйполе, і про Голодомор, який був, власне, на східній і південній Україні, і про всі репресії, які були до революції, після революції. Вони дуже швидко, скажімо, на рівні ДНК відновились. А українців є ген, який відсутній в інших наших сусідів північних і північно-східних. Це ген свободи. Ми в 2004 році, вийшовши на Майдан, були готові віддавати своє життя. Тоді, на щастя, цього не сталося. В 2014-му, на жаль, сталася гірша ситуація. І вже була небесна сотня, потім війна. І ми кожен раз показуємо, що ми готові за свободу, за свої цінності йти до кінця. І мені здається, що це ключова річ, якою недооцінила Росія. І, можливо, навіть десь недооцінили наші західні колеги і друзі, які зараз з подивом розкрили очі, думали і думають, а ми не думали, що Україна така. От вам чому Україна не Росія, тому що в Україні присутній ген свободи. І він буде нас тримати завжди, до останнього. Дякую, спасибі, щиро дякую за ці слова, щиро дякую, що ви приєдналися до інформаційного марафону 5-го каналу. Дякую вам, робимо разом спільну справу всі. Слава Україні! На всіх каналах, на всіх фронтах. Щасливо! Щасливо! Бережіть себе, будь ласка. Ми будемо слідкувати за тими містами, де ви будете з'являтися. Святослав Карчук був на зв'язку з моєю